Єрмак і Демченко являються агентами Російської Федерації. 8 лютого 2022 року, за два тижні до повномасштабного вторгнення росіян, екс-начальник головного управління розвідки генерал Василь Бурба дає дуже цікаве інтерв'ю Дмитру Гордону. І незважаючи на те, що його подивилась величезна кількість людей, я хочу ще раз звернути вашу увагу на це відео. Інтерв'ю дуже цікаве та змістовне, та триває цілих 2,5 години, і раджу вам подивитись його повністю. Але сьогодні я хочу розібрати один невеличкий відрізок, в якому Василь Бурба розповідає про операцію «Вагнергейт». Тож заварюйте чайок та сідайте зручніше. Буде дуже цікаво, я вас запевняю. Спершу треба розказати, хто такий цей Василь Бурба. Коли вже я користуюсь матеріалом, створеним Гордоном, то візьму в нього і розповідь про Василя Бурбу. Сьогодні у нас в гостях чоловік, при житті ставший легендою. Народний артист Совєтського Союзу, України, Росії, навіть Чечено-Інгушетії. Лауреат Государственної премії СССР і премії Ленінського комсомола. Чоловік признаний, звісний, авторитетний, метр. Сьогодні у нас в гостях человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой. Человек, которого я очень уважаю и люблю. Ой, пробачте, не те відео вставив. Це Гордон про Володимира Петрова говорив. Гордон, у меня кобзон в рот брал. Ну досить жартувати. Ось хто насправді Василь Бурба. Василий Бурба родился 4 июня 1978 года в Ровно. Экс-начальник Главного управления разведки Министерства обороны Украины, генерал-полковник. Под руководством Бурбы украинские военные разведчики провели целый ряд блестящих спецопераций и подготовили еще одну, вызвавшую мировой резонанс, по задержанию российских террористов-вагнеровцев. Из-за крота высшей украинской власти эта спецоперация была сорвана. В настоящее время против уволенного президентом Зеленским с поста Василия Бурбы возбуждено несколько уголовных дел. І ось цей розвідник з великим професіональним досвідом за два тижні до початку війни прийшов на інтерв'ю і розповідав про російських кротів у владі. У наступному фрагменті він розказує, як доповідав президенту держтаємницю про початок операції «Вагнергейт», яка згодом зірвалася через те, що якийсь російський крот з оточення президента злив цю інформацію ворогу. Ви докладуєте вдвоєм з Баранецьким президенту. Тут я вставлю невеличку ремарку. Руслан Баранецький – це на той час перший заступник голови Служби безпеки України, один з керівників операції «Вагнергейт». Ви докладуєте вдвоєм з Баранецьким президенту о том, що буде проведена спецоперація в таке-то время, в такі-то дні. Да. А президент слушает вас один? Начиная с 20-го года, где-то там 3-4 месяц, уже был, присутствовал и замглавы офиса президента Машовец, и присутствовал руководитель комитета по разведке Демченко, присутствовал уже вместо Богдана Ермак, присутствовал, ну и еще помощник президента или кто там она, я такие должности я не знаю, но они присутствовали в кабинете. Мария Левченко. Да, Мария Левченко. Поэтому... То есть еще 4 человека, кроме президента, да, слушали особо секретные вещи? Да. 4 людини, окрім президента, слухали ці дуже секретні доклади. По суті, Зеленський дав їм доступ до держтаємниці. Як запевняє Гордон, таке не робив жоден з українських президентів. Бо це ж держтаємниця, чорт забирай. Не можна надавати доступ до таких речей, аби кому. Що відбувається? От всі президенти, кроме Януковича, говорили мені, що завжди слушали доклади руководителів розвідок один на один. Я не знаю, вы Порошенко докладывали, он один сидел? Угу. Но мне говорили все президенты, что слушали доклады руководителей разведок один на один. И мне говорили руководители спецслужб наши бывшие, что докладывали всем президентам всегда один на один. Даже Янукович. Скажите, пожалуйста, а он что, боится один в кабинете оставаться? Что происходит? Не знаю. Почему нужна компания такая? Это же особо секретные вещи. Не могу ответить. Я можу відповісти, тому що Боневтік поняття не має, що йому робити з тими секретними докладами розвідників. Він актор,
комік, тамада. Він може дуже круто зіграти Голобородько. Але коли у нього немає сценарію, Голобородько перетворюється на звичайного криворізького коміка, який поняття не має, що таке держтаємниця і що з нею робити. Ви знаєте, я став президентом України в дуже непросте час. І от уже 2 роки мені вдається зберігати це час непростим. Секретний доклад слухали 4 людини, окрім президента. Про 2 з них я вам трішечки розповім. Демченко Руслан Михайлович був радником попереднього президента України Петра Порошенка. І він так класно радив попередньому президенту, що його політичний опонент взяв Демченко і до себе у радники. Є пара дуже цікавих фактів з його біографії. Демченко навчався у Червонопрапорному інституті КДБ СССР імені Андропова. Зараз це Академія зовнішньої розвідки Російської Федерації. Він був керівником Офісу президента Ющенка і допоміг йому на президентських виборах 2010 року набрати шалені 5,5% голосів виборців. Поза об'єднаною Європою Україна вразлива для будь-якого втручання. Йдеться про денаціоналізацію і деукраїнізацію нашого народу. Дуже легко управляти народом, який розведений на 4 боки: церкви, мови. Такий народ, врешті-решт, сам знищить свою державу. А після того, як політичний опонент його начальника переміг, я маю на увазі Януковича, Демченко переметнувся на його бік і став куратором зовнішніх відносин України з Росією. Також він брав участь у нараді Кабінету міністрів України від 21 листопада 2013 року, в якому вирішено про відмову від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Прем'єр Микола Азаров скликав міністрів на нараду. Урядовці розглядають, зокрема, виконання умов, необхідних для євроінтеграції України. Про це повідомляє ОНН з посиланням на прес-секретаря Азарова Віталія Лук'яненка. Нагадаємо, раніше Кабмін ініціював створення тристоронньої комісії за участю ЄС, України та Росії для обговорення питань щодо відновлення втрачених обсягів виробництва, лібералізації ринку та покращення міжнародної торгівлі. Втім, у ЄС такий формат переговорів категорично відкинули. Сьогодні ж, зазначимо, у Європарламенті відбудеться нарада щодо призупинення українським урядом європейської інтеграції. Ще товариш Демченко лобіював зрадницькі харківські угоди і був звинувачений у роботі на Росію. А коли українське суспільство вимагало оприлюднити результати люстраційної перевірки Руслана Демченка, прізвище якого спершу було в списку осіб, які підлягають люстрації, а потім зникло з нього, Офіс президента Зеленського відмовився це зробити. І ось таку людину Зеленський, порушуючи закони, допускає до секретних докладів розвідки. Я? Ти що? Друга особа на цьому докладі, яка привернула мою увагу, це Марія Левченко, особистий секретар Зеленського. Ну, по-перше, секретар президента не має доступу до держтаємниці і не мала права сидіти на тих докладах. А по-друге, пані Левченко взагалі не працювала на держпосаді на той час, а трудилася у 95-му кварталі. На це вказують декларації її чоловіка, держслужбовця Олександра Гугілашвілі. Тобто за Єрмаки, пояснюючи її присутність на тих докладах, збрехали, що вона працює з секретарем Боневтіка. Хоча секретар президента все одно не має доступу до держтаємниці. Що це? Тупість чи їм просто начхати на реакцію громадян? Правильні обидва варіанти. А вже згаданий чоловік Марії, Олександр Гагілашвілі, який завдяки дружбі з президентом отримав посаду заступника міністра внутрішніх справ, має дійсний російський паспорт. Так, заступник міністра внутрішніх справ України має російський паспорт. Вот это поворот! А сама Левченко дуже любить Путлера. Ось вона на фото лайкає зірочку Володимира Путіна. Як зворушливо. А ось вона разом із чоловіком обіймаються із Зеленським. Дружба крепкая, не сломається, не розклеїться, от дождів юг. І ось таким людям президент під час війни дозволяє слухати секретні доклади розвідки про ворога. А потім ми дивуємося, чому зривається операція «Вагнергейт», навіщо розмінували Чонгар та інші місця вторгнення росіян. Дивуємося, чому не підірвали мости і чому за день до вторгнення наказали вивезти всіх силовиків з Херсону.
А відповідь знаходиться прямо перед нашим носом. Ми кожного дня бачимо її по телевізору. Кожного дня слухаємо патетичні доповіді. Кожного дня бачимо, як ця відповідь руйнує нашу державу зсередини, в той час як росіяни руйнують її зовні. Але дехто не хоче визнавати очевидне через свою тупість. Дехто через гроші, а дехто через сором, бо вони самі привели це до влади. Я впевнений, що ті, хто злив ворогу інформацію про операцію «Вагнергейт», ті і є російські кроти. Боявся... Хто Кріт, Геннадій Геннадійович? Кріт? Да. Єрмак перший, Демченко другий, а хто з них старший, хто кому, хто резидент, хто агент? Ну а як же діяла влада після зриву цієї операції? Вони просто почали заперечувати, що взагалі така операція існувала. Підозри посилило й те, що в ОП спершу взагалі заперечували факт операції, а потім заявили, що це була ідея інших країн. Дали чіткі і відкриту відповідь щодо всього, що відбувалось навколо так званої операції вагнерівців. Значить, цієї операції не було і зустрічі у президента теж не було. Я відповів на ваше запитання і можу ще раз сказати, що то, як про це написав пан Бутусов, ні. В декабре прошлого года Андрей Ермак заявил в интервью РБК «Украина», что не давал вам никаких указаний по отсрочке спецоперации по задержанию вагнеровцев. Цитирую Ермака. «Я, конечно, не давал Бурбе никаких команд. Нас упрекают в том, что мы поначалу отрицали операцию, а потом признали ее. Я хочу пояснить это», — говорит Ермак. «Подчеркну, никакой санкционированной операции, о которой говорит господин Бурба, не было». Пан Єрмак стверджує, що він не давав наказу відстрочити спецоперацію. Бурба, Баранецький та Червінський стверджують, що Єрмак давав такий наказ. І що ми маємо? Єрмак керує державою і ніхто не допитує його по цій справі. Баранецький звільнений, Бурба звільнений та під слідством, а Червінський за ґратами. Вони мені через адвокатів запитали, а ви готові перейти поліграф? Я говорю, да, давайте вже, сьогодні, завтра, коли? Ні, все, це питання знімається. Навіть українські блогери, які зараз на підсосі у Єрмаків і жодного кривого слова не говорять про свавілля влади, тоді критикували владу за такі недолугі дії. Увесь цей час Єрмак та президент нам просто брехали. Єрмак казав, що це вигадана історія. Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. А Зеленський казав, що це спецоперація, але точно не наша. Це точно не була наша операція. Ідея цієї операції – це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання – це правда. А деякі блогери вже тоді були на підсосі у Єрмаків. Василій Бурба – тот самий розвідчик, який якоби височайший патріот, там Рембо, Шварценеггер, я не знаю, равних йому просто в мірі нет, уже покинув пределы України. Покинув он ее вместе с семьей, и произошло это уже 10.02 в 23.55. А выехал он в Дубай всей семьей. Василий Бурба покинул Украину и выехал всей семьей в Дубай. Дивно виходить, виїхав в Дубай, але 24 лютого у Києві став на захист держави. Золкін зараз безперечно робить гарну справу для держави. Але тоді він нагло брехав, відмазуючи за Єрмаків. Може йому варто вибачитись перед Бурбою за ту брехню? Та перед українським народом за те, що продав Єрмаку свою дупу і нагло нам брехав. Єрмак із Зеленським спочатку говорили, що ніякої спецоперації не було. Потім все ж таки сказали, що була, але вони не причетні до неї, то все Бурба самотужки все організував та запоров. Потім все ж таки зізналися, що й вони теж причетні до організації цієї спецоперації. Купа брехні від влади. Навіщо Єрмаки брехали? Чого вони боялися? Чому гальмували розслідування по виявленню російських кротів у владі, які злили цю операцію? Чому звільнили та посадили всіх причетних? Я не берусь стверджувати, що Василь Бурба говорить правду, а Єрмаки вруть, хоча я дійсно так вважаю. Але я це не стверджую, бо не маю доказів. Лише не прямі. Але якщо Бурба робить наклепи на президента та Єрмака, чому вони не подадуть на нього до суду? Страшно, очень страшно. Екс-начальник головного управління розвідки публічно звинувачує президента та главу його офісу у держзраді. При цьому проводить непрямі докази своїх слів.
Чому заєрмаки не санкціонували розслідування по цій справі? Чому Єрмак, президент, Баранецький та Бурба не дали свідчення? Чому нікого не пропустили через поліграф? Чому колишній очільник СБУ Боканов, друг президента, жодного разу не був на допиті? Давайте допросіть по законодательству зарифа в секретності товариша Бурбу, товариша Баранецького. Более того, следователь може зробити допрос использованием поліграфа, угу. Может посадить, сделать перекрестный допрос. Угу. Меня с из Баранецким, меня с Ермаком. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, я готов подтверждаться. В кожному своєму випуску я намагаюся відкрити очі нашому суспільству. Я намагаюся донести, що людям, які зливають ворогу інформацію, людям, які купують військовим яйця по 17, які постійно брешуть своєму народу, людям, які під час війни витрачають мільярди на серіали та музеї, людям, які безкарно крадуть наші гроші під час війни, не потрібна перемога. Вона їм просто завадить бути при владі і красти. Якщо влада не спроможна забезпечити військових всім необхідним, ми, люди з тилу, повинні це зробити. Нашим захисникам з 59-ї бригади потрібна наша допомога. Вони відкрили збір на дрони та приладдя для нищення ворога. Давайте допоможемо хлопцям нас захищати. В описі або у коментарі під цим відео я залишу посилання на цей збір. І на сторінку організатора збору, військовослужбовця Варченко Петра, якого я знаю особисто вже не один десяток років. Підпишіться, будь ласка, на його соцмережі та долучайтесь до захисту держави. Якщо військовим знадобляться кіндери, пластикові труби, шрапнелі та інші потрібні на фронті речі, Петро дасть вам про це знати. Разом ми переможемо. Армія плюс тил дорівнює перемога. Більш така поширна мотивація – це... Ну, на даний момент це захист піхоти. Зробити все можливе, щоб піхота змогла якісно працювати. Це був останній випуск в цьому надважкому році. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. І давайте не забувати, завдяки кому ми маємо можливість святкувати Новий рік вдома, в теплі і у відносній безпеці. Пропоную виконати невеличку, але дуже і дуже потрібну річ. Коли ми підемо до магазину купляти до новорічного столу шампанське, горілку, ковбасу на олів'є чи шпроти до грінок, давайте відмовимось від одного салату або від пляшки шампанського і ці гроші закинемо хлопцям на мавіки. Тільки разом ми переможемо. Тримаємося. Пока. Я уверен, що нічого не розкрою, ніякі формі цієї роботи. Я скажу тільки так, що був доклад, при котором я получил команду от товарища Ермака о переносе.